Всім доброго ранку. У нас сьогодні 9 липня, і можемо говорити про те, що Луганщина не скорена, вона бореться. Частина території тримає оборону, і наші захисники наносять достатньо потужне враження ворогу, як на тій частині Луганщини, яка під контролем України, так і в глибокому тилу ворога. Навіть я можу сказати, що настільки потужні удари завдані по російським складам, по казармам з особовим складом, що вони навіть призупинили свої наступи і зараз думають, що ж робити, щоб якось зберігти там склади, людей, щоб не було перебоїв. Навіть знаємо про такі плани, що планують розміщати боєкомплект в будівлях дитячих садочків та школ, для того, щоб просто звинуватити потім Збройні Сили України, що вони розстрілюють школи чи садочки. Тож Луганщина бореться, і ми разом з нею, ми і надалі допомагаємо нашим військовим, все, що їм необхідно, швидко реагуємо, від якихось будівельних матеріалів до автотранспорту, все, що треба, ми постійно на зв'язку, кожного ранку, як то кажуть, звіряємо годинники. Що стосується наших жителів Луганської області, які вимушено стали переселенцями. Значить, скажу так, я найближчим часом в себе на сторінці розміщу, для того, щоб це було більш так структуровано, розміщу номери телефонів по кожній громаді, які будуть актуальні і де будуть люди постійно відповідати, постійно будуть відповідати на ваші телефонні дзвінки і допомагати в вирішенні будь-яких проблемних питань. Плюс ви зможете з'ясувати, де саме знаходяться наші гуманітарні центри, де ви зможете отримати допомогу. Плюс я опублікую і буду оновлювати ті центри, які ми відкриваємо по Україні в цілому. Тому що плануємо відкривати і в західних областях України гуманітарні центри, і в Києві, Київська область, і в інших областях, для того, щоб було зручніше людям, які пороз'їжджались по всій Україні. Нема такого, що одна область десь прийняла всіх. Багато людей, більше 300 тисяч евакуювалось, і наразі зовсім в різних регіонах знаходяться люди. Плюс, якщо в них є проблеми по житлу, ми будемо обов'язково ще й допомагати їм по житлу. Можливо, декому доведеться або буде бажання поїхати в іншу область, в більш привабливі і комфортні умови проживання. Тож ми всю цю інформацію будемо надавати. Буквально сьогодні-завтра я вже опублікую все. У вас буде можливість як зв'язатись з телефонами, так і зв'язатись за допомогою електронної пошти. Тобто написати якусь проблематику свою, і потім ви отримуєте в такому ж вигляді, або якщо залишите номер телефона, вам перетелефонують і нададуть змістовну відповідь, або консультацію якусь, або дистанційно спробують вирішити ваші проблеми. Тож тримаємось разом. В нас від обласної адміністрації в кожному гуманітарному штабі будуть люди, які будуть і допомагати, і будуть налагоджувати прямий зв'язок одразу з обласною адміністрацією, бо не все зможуть, можливо, на своєму рівні будуть вирішувати військові адміністрації. І що ми ще зробили? Перший крок, але дуже важливий. Якщо ви пам'ятаєте, то багато разів ми говорили про те, що все ж таки люди, які в 2014 році отримали статус ВПО і
залишили вимушено свої квартири, будинки. Зараз їм декому знову довелося поїхати. Тож вони вже двічі становяться переселенцями. За нашою ініціативою, разом з Міністерством реінтеграції, ми зараз будемо вносити певні зміни. Для чого? Щоб люди, які в 2014 чи 2015 році отримали статус ВПО, щоб вони мали певні привілеї. Там бальна система, щоб вони більше балів отримували одразу, тому що вони вдруге їм доводиться чи довелось виїжджати і лишати все. Тому, щоб не було так, що вони будуть десь чекати на рівні з усіма, все ж таки ці люди будуть мати можливість в першу чергу отримати житло. Тож тримаємося разом, віримо в нашу перемогу, а вона обов'язково буде. В цьому не маємо сумнівів. Робимо все, допомагаємо нашим Збройним силам. І все буде Україна. Дякую.